Історичний процес у Коста-Риці уперше в Латинській Америці. Суд узявся розглядати справу про жорстоке поводження з тваринами. Постраждалий – дворічний пес на ім'я Кампеон. Звинувачуваний – його колишній господар. Зоозахисники заявляють, чоловік довів собаку до жалюгідного стану, морив голодом і лупцював. Активісти сподіваються, цей судовий процес стане прецедентом в регіоні та допоможе в боротьбі за гуманне ставлення до тварин.